Учасники благодійної організації «Волонтери Дніпровського» відзначили за активну позицію та підтримку Збройних сил України. Грамоти та подяки вручав міський голова Анатолій Бондаренко. Він зазначив, День української державності хотілося б відзначити у мирний час. Проте наразі мусимо підтримати наше військо. На події побувала і наша команда. У благодійній організації «Волонтери Дніпровського» на короткий час зупинили робочий процес. Ті, хто щодня плете маскувальні сітки, кікімори, шиють білизну та подушки, цього разу і самі отримують вітання та квіти. Кулакова Маргарита Анатолійовна. Волонтери тут у вільний від роботи час. Пані Людмила працює регіональним координатором з прав людини, але встигає викроїти пару годин і на допомогу нашим захисникам. Від початку війни було холодно, плели носочки. Ну, ви думаєте, це так просто сплести носки? Ні. Це ж треба взяти старий светр. Дома хтось його розпусте, принесе клубочки. Тут люди прийдуть, візьмуть, сплетуть, передадуть. Потім налаштували пошиття балаклав на холодний та теплий сезони, ковдр і навіть трикотажний одяг для біженців. На все потрібні кошти та матеріал, але люди, до яких звертаються за допомогою, довіряють та підтримують ініціативу очільниці організації та її волонтерської команди. Ми, як волонтери, працюємо ще з 2014 року, ще з АТО, ООС. А коли, ну, ми просто плели сітки у нашому приміщенні комітеті самоорганізації населення мікрорайону Дніпровський. А коли розпочалася повномасштабна війна, люди дуже збіглися, зібралися, і нас стало дуже багато, і ми там не поміщалися. І ми попросилися у 21-е училище. І їх директор Воронов Сергій нас пустив сюди. Наразі директор навчального закладу Сергій Воронов тримає стрій у лавах Збройних сил України та шле вітання із фронту. Дівчата тим часом тримають волонтерський фронт та готують до відправки нові подарунки. За специфічним замовленням приїхав і пан Владислав. Забиратиме річ, яка з першого погляду здається звичайною хустинкою. Проте… Це предмет для медичної аптечки, який… в яких умовах може врятувати людині життя. І тут ці люди займаються, ну, вони шиють самі. Це, звичайно, схоже таке на хустинку жіночу, але це необхідний предмет для медичної аптечки. Вміння волонтерок оцінила і міська влада. Анатолій Бондаренко зауважив, саме ці люди допомагають наближати перемогу України над Росією. В рамках відзначення Дня Державності ми відвідали якраз один із таких наших осередків, де знаходиться благодійний фонд «Волонтери Дніпровського», і відмітили найактивніших учасників волонтерського руху у нашому місті. І ви бачите, наскільки люди згуртовані, наскільки люди працюють для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вікторія Чорнобривець, Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».